Отже, ми продовжуємо програму. У нас сьогодні в програмі справді дві фантастичні жінки. І наша гостя в другій програмі ефіру, думаю, вразить вас не менше, ніж гостя в першій програмі. А продовжуємо ми з Домінікою Кульчик. Добрий вечір. І починаємо традиційно з короткої візитки. Домініка Кульчик – польський бізнесмен та меценат, співзасновниця та президент благодійного фонду Кульчика. Найбагатша жінка Польщі за версією видання W-Post. Народилася у 77-му році в Познані в родині відомого польського бізнесмена та мецената Яна Кульчика. Закінчила факультет китаєзнавства та сходознавства університету імені Адама Міцкевича в Познані. Продовжила навчання в Шанхайському та Пекінському університетах. Знання щодо стратегічної філантропії здобула в фонді Рокфеллера в Нью-Йорку. Вільно володіє англійською та китайською мовами. Є співзасновницею і президентом Кульчик Фундейшн – благодійної організації, яка допомагає країнам, що постраждали від стихійного лиха, війни, бідності, просуває ідею волонтерства. Також є співзасновницею і віце-президентом польського відділу «Зеленого Христа», третьої за розміром неурядової міжнародної екологічної організації. Віце-президент польського олімпійського комітету. Отже, на цьому тижні журнал «Впрост» надрукував список найбагатших жінок Польщі. І наша сьогоднішня гостя – пана Домініка є в цьому списку номером один, тобто у нас сьогодні найбагатша жінка сусідньої країни. Думаю, якби проводився ще конкурс краси і інтелекту, вам би теж вдалося там перемогти. А наскільки це комфортно відчувати себе найбагатшою жінкою в країні? Дінь добрий, вітам. Дякую за таке міле. Доброго дня! Дякую за таке приємне привітання. Але водночас та ситуація, яка зараз має місце, той рейтинг, який з'явився, це складна для мене ситуація, зізнаюся. Бо так трапилося, що я опинилася у цьому списку на першому місці. А вийшли на першому місці. З поводу для мене дуже болісного і... З болісної і складної для мене причини. Відійшов мій коханий тато. Тому для мене це взагалі не причина радіти від такого місця. Щиро кажучи, це для мене не має будь-якого значення. Таким місцем, таком позиціям. Гроші для мене ніколи не були найважливішими. Для мене значення. Нігди пеніонзу не. Так мене виховали мама і тато. Так знам, що з мами тата вихована. І вім, що вони я знаю, що це тільки засіб досягнення цілей, вартісних, добрих, істотних, тих, у які ти віриш. Чимось вартощовим, чимось добрим. Ця обставина для мене насамперед дуже емоційна і складна, і тільки таким чином я сприймаю цю ситуацію. В зв'язку з тим, дзісяй чую, що... Через це я сьогодні відчуваю, що якщо так склалася доля нашої родини, що сьогодні немає мого батька з нами, то наш обов'язок продовжити його справу, континуування його вспанялого його місії, його візії. І до сповідування, щоб... І хоч його немає сьогодні з нами, треба зробити так, щоб він був присутній з нами у наших діях, думках, мріях, нашій важкій праці. Яка спровокувала, щоб... Адже саме завдяки цьому він став успішною людиною. Завдяки цьому він змінював світ, вірив, що його можна змінити на краще. Він сприяв тому, щоб людям на цьому світі жилося краще, щоб вони відчували себе щасливими, відчували його любов. Це для мене місія, завдання і джерело натхнення. Зараз повернемося до цієї місії, а зараз я хотів би згадати про вашого покійного батька, про доктора Яна Кульчика, якого дуже добре знали в Україні, тому що він мав і в Україні бізнеси, частина, між іншим, на теперішніх окупованих територіях, і досить багато мав гуманітарних проєктів в Україні, в Польщі, так як і в усьому світі. Хотів вас запитати, от які бізнеси в нього були в Польщі? Тому що в Україні завжди люди, які були багатими, це люди, які були близькими до бюджету, до влади, заробляли гроші завдяки корупції, а доктор Кульчик, наскільки я знаю, був дуже інтегрований в світ. Він заробляв гроші не лише в світі, в різних країнах. Він шукав партнерів в найбільших медіакорпораціях. Як так сталося, що от простий польський хлопець, який виріс в соціалістичній країні, раптом став найбагатшим? Завдяки чому це відбулося? Мисля, що мій тато
пережив таке дуже Я гадаю, що мій тато пережив таке дуже виняткове, життя, цікаве, добре життя, тому що мріяв. Завжди мовив мій Він завжди казав мені і моєму братові, що треба вірити, вірити і ще раз вірити, що треба робити висновки з кожної поразки і кожного успіху. І щоб рзечевище вічить конче іде. І що треба дійсно знати, куди ти йдеш. Діяння опарте на правді. Якщо ми знаємо, куди йдемо, а наші дії ґрунтуються на переконаннях, на знаннях і важкій праці, то ми досягнемо успіху. Була така анекдотка родинна, яку оповідала Був такий сімейний анекдот, який розповідали моя тітка і бабуся, що мій батько у віці 6 років, такому, як зараз у моїх дітей, до речі, заліз на купицю сіна. Його дідусь походив з села, жив у селі під Бидгощем. Походив за всі, мешкав на всі. Заліз на копицю, на саму верхівку і закричав: «Я буду мільйонером». Мене мільйонером. Якщо ще вірити в те, що слова мають моц. Якщо вірити в те, що слова мають силу і що можуть творити дійсність, якщо вірити в те, що саме глибокі переконання і віра творять чудеса, то, мабуть, можна досягти дуже багато. Мій батько був прикладом людини, яка дуже сильно вірила, дуже сильно мріяла і дуже тяжко працювала, аби реалізувати свої мрії. От ви зараз в Україні з якого приводу, з якою метою? Це бізнес, це харитативні, благодійні проекти? Подещо тати... Разом з моїм братом Себастьяном. Після смерті тата ми спільно з моїм братом Себастьяном взяли на себе обов'язок продовжувати те, що створив тато 25 років тому, тоді, коли у Польщі змінювалася дійсність і змінювався світ, і все було можливим, якщо у людини була відвага. Тато тоді заложив першу приватну Тато тоді створив першу приватну фірму, яка сьогодні є найбільшою польською фірмою, яка інвестує по всьому світові. Ми через це дуже щасливі і дуже пишаємося, що це сімейна фірма, що це польський капітал, що нам не треба мати комплексів перед світом. Тато дуже вірив в Тато дуже вірив, що завжди можна розвиватися, завжди можна шукати нові виклики, досягати нових континентів і країн. Він також дуже вірив в Україну. Іле рази приїжджав з повратом до Польщі, іле рази розмовлялишмо. Щоразу, коли він повертався з України до Польщі і ми розмовляли про проекти на Україні, він казав, що це країна віри, надії та любові. Країна людей з надзвичайною енергією і силою. І це країна майбутнього. І через те, що він вірив в Україну, то він і інвестував в Україну. І ми теж з моїм братом. І ми також із братом віримо в Україну. Тато пішов від нас, а ми хочемо продовжувати його віру, переконання і його справу. Саме тому я тут, щоб сказати: так, ми з Україною. Вас не лякає те, що в Україні зараз іде війна? Багато з іноземців навпаки зараз навіть і не думають сюди інвестувати або мати якісь бізнеси з Україною, переживають через те, що ми знаходимося в такій трансформаційній ситуації. Україна є зараз в дуже трудному моменті. Україна проходить зараз дуже складний період своєї історії, але саме тоді, коли у друга проблеми, коли він долає виклики, то з ним треба бути поряд. Треба при ньому бути. А для мого тата Україна і люди тут. Для мого тата Україна і люди тут – це були друзі. На додаток, тато завжди до того, що тата завжди була відвага бути там, де не було нікого. І це, мабуть, також була одна з причин його успіху. Він не боявся. Він не боявся ризикувати, він не боявся відкривати, не боявся людей. Він був упевнений, що якщо приходиш з добрими ідеями, з добрим проектом, говориш про нього чесно. Якщо переконаєш людей, що те, що ми робимо, може змінити наше життя на краще, що це має глибокий сенс для всіх нас, то люди, і ті люди, до яких ти приходиш із такою пропозицією, місією, як правило, хочуть взяти участь у пригоді. У чомусь винятковому, у чомусь, що має глибокий сенс. Тато не боявся нових викликів, і ми також не боїмося.
Родинна фундація Кульчик Фундейшн, сімейна фундація Кульчик Фундейшн, якою я керую, бере дуже активну участь у допомозі України. Помоц Україні з приятелем України, бо приятелем України був тато. Ми друзі України, бо тато був другом України. І в минулому році, у листопаді, нам вдалося надати допомогу харківській лікарні обладнанням і ліками. А зараз триває акція з допомоги пенсіонерам з Донецької області. Ми ведемо збір коштів разом з інтернет-порталом Onet.pl. Мета – придбання продуктових наборів, кожен вартістю 25 злотих. Це дозволяє прожити людині похилого віку в Донецькій області 2 тижні. Ця акція користується великою популярністю і вже вдалося зібрати багато посилок, передати в Україну. І ми цьому дуже раді. Першим проєктом, який Кульчик Фундейшн реалізував на Україні, була підтримка команди рятувальників з Польщі з організації ПЦПН, які були тут на Майдані у найскладніші моменти. Свідчили допомогу медичну. Надавали медичну допомогу, а потім були наступні проекти. Ви раніше ж не займалися бізнесом, бо я наскільки бачу ваші телевізійні проекти, вони йдуть в нас на каналі, ми їх показуємо, документальні фільми про ваші благодійні проекти, які ви реалізовували в різних країнах. І от зараз така зміна. Ви почали займатися бізнесом після трагічної загибелі батька. Ви будете продовжувати займатися тими благодійними і харитативними проектами, які ви робили? І наскільки ви почуваєте себе комфортно в цій новій ролі бізнесмена? Філантропічні проекти, які я веду, тривають уже 10 років, а вже приблизно 2 роки я розказую про них у репортажах телевізійних. Це те, що я обожнюю робити і збираюся далі це робити незмінно. Бо мам переконання, що треба робити те, що ще... Я впевнена, що треба робити те, що ти любиш, і те, у що ти віриш. Зараз... Додатково, поніж досталися з моїм братом. Тепер до того ж, оскільки ми залишилися з братом без нашого керманича, який завжди казав, що він головний корпус літака, а ми його 2 крила, ми повинні підтримувати один одного. Мій брат проводить фірми і... Мій брат керує фірмою. Він голова правління Кульчик Інвестмент. В раді надзорчої. А я член наглядової ради. Дбам о фірми. Я дбаю про фірму, займаюся всіма справами, пов'язаними зі стосунками між людьми, соціальними проектами, зі зв'язками з громадськістю. Проектами сполучними з Public Affair. То са такі дві ноги фірми. Це такі дві ноги фірми, які є нероздільними. Ми з братом прекрасно доповнюємо один одного. Ми відрізняємося, але саме через це ми творимо злагоджений тандем. І для того дзюсяй надалі сам заангажована в проєкт. Тому сьогодні я продовжую вести соціальні проекти, бо ці проекти є і завжди були частиною нашої сімейної активності. Проведені через тато проєкти бізнесові. Бізнес-проекти, якими керував тато, ніколи не були відірвані від відповідальності за місця і людей тих місць, де він вів бізнес. Тато завжди був відповідальним підприємцем. В зв'язку з тим, тому всі філантропічні дії завжди були важливою частиною активності фірми, і за це відповідала я. Надалі буду континуувати, і може, звичайно, сьогодні я надалі буду їх продовжувати. Може, більш офіційно і публічно. Далі буду дбати про бізнес. Розкажіть про ці ваші філантропійні проекти, тому що, може, не всі наші глядачі про це знають. В яких країнах ви робили, що саме ви робили, саме як благодійник? Те проєкти, які робимо в рамках діяльності Кульчик Фундейшн. Ці проєкти, які ми ведемо у рамках діяльності Кульчик Фундейшн, виникли на підставі ідеї, яка виникла у нашій голові, на яку нас надихнув тато. Так направду була інспірована тати візіями. Тато вірив, що світ, щоб функціонувати... Тато вірив, що у світі для правильного функціонування, для безпеки повинна бути рівновага. Різниця в майнотності людей в найрізніших краях. Існують великі відмінності у майновім стані людей з різних країн.
Різниця в тим, як живемо. Навіть у рамках однієї країни ми бачимо великі відмінності у тому, як живуть найбагатіші і найбідніші. Така прірва завжди небезпечна з економічних і політичних причин, бо такі великі прірви завжди великі нерівності з регу проводили до великих змін. Вели до великих політичних змін, революцій, воєн. І на тій базі будують своє переконання. І на цій базі ґрунтувалося переконання тата, що бізнес треба робити там, де є багато простору для розвитку, де люди ще живуть скромно, де бракує інфраструктури великої, малої, не дуже і малої, де бракує сильної господарки, де бракує сильної економіки, яка також базується на основі мікропідприємництва, а потім далі макропідприємництва. Діяння фундації були діяннями вспіраючими. Діяльність фундації була спрямована на підтримку мікропідприємництва і місцевих спільнот. І ця діяльність завжди була пов'язана з інфраструктурою. Тобто ми підтримували інші організації, які були у даній місцевості і знали, що потрібно людям найкраще. Це будівництво інфраструктури, малих речей, які багато могли змінити. Будівництво шкіл, доріг, криниць, лікарень, які змогли змінити дуже багато. Підтримка малих промислових підприємств, щоб люди там, де бідність, могли вірити, що ця ситуація бідності може змінитися. Що вони можуть вийти з бідності завдяки своїй праці, що вони можуть взяти життя у власні руки і самі створювати дійсність. Ми працюємо в найбідніших країнах, де треба часом просто подати людям вудку, щоб вони могли самі впіймати собі рибу. Треба їм, наприклад, дати едукацію, щоб діти могли... Там треба, наприклад, дати змогу навчатися, щоб діти могли здобути освіту і опанувати таку професію, з якою можна було потім забезпечити себе і свою родину, і пристойний прибуток, де треба провести світло, щоб вони могли організувати малі ремонтні майстерні, наприклад, з ремонту велосипедів, магазини, перукарню, і заробити на свою власну родину. Тож фундація завжди була спрямована на інвестиції в інфраструктуру у місцевих спільнотах по всьому світі, там, де люди живуть найбідніше. А вже фірма робила великі інфраструктурні проекти також із таким наміром, щоб у тих країнах, які мають великий потенціал, які ще не стали високорозвиненими, але мають багато молодих людей, котрі прагнуть змінити світ, бо їхній світ ще можна змінити, бо простір для змін великий, щоб саме вони змінювали світ. Як поляки сприймають ваші успіхи? Бо все ж таки польське суспільство, воно теж вийшло з соціалізму останнім часом, так? Люди в Польщі, от вам зараз заздрять, чи навпаки захоплюються тим, що ви робите. Як ви відчуваєте, польське суспільство ставиться до вас? Мисля, що то, що мислять поляці, відомо так направде... Що думають поляки, це, напевно, знають самі поляки. І треба запитати, наприклад, глядачів, які дивляться програму «Ефект доміно», що вона для них значить. Що цей програм для них значить? Я маю велику надію, що... Я дуже сподіваюся, що коли ми говоримо про надання допомоги, це сприяє зміні свідомості, відкриває людям очі і голови. Коли люди чують, що їхня дійсність у порівнянні з людьми в інших місцях по світу, це набагато краща дійсність, більш забезпечена. З крайньої біди, того, що забракне нам даху над головою. Ми не боїмося крайніх злиднів, що у нас не буде даху над головою, що ми не зможемо нагодувати наших дітей, що нас викрадуть, змусять до заміжжя, що почнеться війна. В зв'язку з тим, вже стаємо вибранцями долі. Я гадаю, що за рахунок цього ми вже стали обранцями долі. Якщо ми усвідомимо, що ситуація інших людей набагато важча, то у нас, можливо, з'явиться думка, що, по-перше, варто цінувати те, що ми маємо. Бо я кожного разу, коли повертаюся з таких подорожей, дуже ціную те, що наше життя виглядає інакше, краще, ніж життя тих, хто живе у трагедії і у крайніх злиднях. А до того ж, коли ми бачимо, що щось можна змінити та зробити для світу, допомогти тим людям, які самі собі не можуть допомогти, яким треба хоча б подати руку, щоб вони потім робили наступні кроки самі. Креатором, щоб мати ту моц... То часто у людей прокидається емпатія, щоб бути причетним творцем, щоб мати силу змінювати світ і життя інших людей. Зауважило, що був особливо винятковим. Я думаю, сьогодні, після відходу тата, багато людей помітило, що він був винятковою людиною, яка змінила польську економіку, те, як ми сьогодні живемо. А насамперед він надихав.
інспірував і давав людям. Він давав людям надію. Вони również що вони також можуть багато що досягти. Не треба мати комплексів, що ти походиш з країни, де колись була комуна. Можна насправді змінити історію. Що можна дійсно змінити історію, якщо ти у це віриш. Я бачу, що сьогодні багато хто згадує тата з теплотою та повагою, ціною, що він був набагато більше, ніж раніше. Я пам'ятаю, коли ви прилетіли в той час, коли була поранена наша журналістка Б'янка Залєвська, яка завдяки вашому покійному батькові була врятована, і ви дуже допомогли, ми всі вам надзвичайно вдячні за це. Але тоді ви говорили, що насправді все життя мріяли бути військовим журналістом. Що вам хотілося знімати і бути на війні. От. Ну, думаю, що ваша доля вас все ж таки не образила, що те, чим ви займаєтеся, це не гірше, і часом теж не менш цікаво. Ваші діти, ким хочуть бути зараз? І ким би ви хотіли, щоб були вони? Я б перед всім хотіла, щоб мої діти були щасливі. Я насамперед хотіла, щоб мої діти були щасливими, тому я не планую для них майбутнього і не підказую ніяких конкретних ідей для самих себе. Але бачу, що мають в собі дуже багато сили, дуже радості. Я бачу, що в них є багато сили, радості, креативності. Мені здається, що моя донька хоче йти моїм шляхом, бо вона вдає репортера, записує маленькі фільми на айфоні, веде розмови з камерою. Каже, доброго дня, вітаю вас у програмі. Сьогодні ми поговоримо про собак. Розмовляємо про псах. І дуже хочу, щоб взяла її на моє виправдання. І вона дуже хоче, щоб я взяла її у мої подорожі, коли ми робимо репортажі про надання допомоги. У мене було дуже щасливе, гарне і цікаве життя, попри всі виклики, і, може, завдяки ним. Дякую їм. І то, яке мам життя, то... Те життя, яке в мене є, це заслуга моїх батьків і мого тата, який мене завжди надихав. Відкривав переді мною нові горизонти, який вчив мене не боятися, вірити, ніколи не здаватися і не відмовлятися від мрій. Дякую. Хочу вам подякувати за цю розмову і сподіваюся, що це ваше перебування в Україні буде для вас, ну, не лише корисним, а й цікавим. Всього найкращого, а ми прощаємося з вами за тиждень, як завжди, побачимося.